ситуації. Коментар Дмитра Різниченка послухаємо, пане Дмитре. Ну, це настільки огідно. Ви розумієте, ну, оцього, от людина, яку в Києві, об яку в Києві витирають ноги, тому що він, ну, це божевільна людина, яка блиє бруд на всіх, витягнути. А, це ви про Різниченка? Да. Ні, тому що він у нас в ефірі про це заявив. Ну, так, так? І навіщо от ви примушуєте і мене слухати? А тому що я хочу, щоб ви відреагували. Я ну, це хочу. Буде справедливо. Ну, це реагувати на це все одно, що реагувати на, я не знаю, там, на комара, який жужить. Ну, ми подивимося, а це буде ваше право, та, пане Дмитре. Це людина, яку ображають всі. Тому от давайте зараз, я перепрошую, давайте все ж таки, я ведуча цієї програми. Давайте подивимося, пане Дмитре, і ви відреагуєте, власне, маєте право сказати все, що думаєте. Прошу. Про розстріли мирних людей, яких потім списували на сепаратистів. Причому, я так розумію, не стільки з бажання нажитися, а просто з переляку розстріляли, потім, Бог з ним. Грабунки були, так, цілі батальйони цим займалися, там, Свята Марія, яку славу собі здобула, чи Торнадо, коротше, нічого приємного. Це було інтерв'ю дано десь рік тому, да? І, до речі, хоч ми з вами спілкувалися, зустрічалися в ефірах, я от жодного разу не просив прокоментувати, хоча це дуже резонансна заява і звинувачення. Від кого? Це нічтожество. Ну як може бути резонансна заява від нічтожества? Розумієте? Ну він же оце, був в братстві. Оце чудовище. Ну, да ніколи воно не було ніде. Можна. Облив брудом от всіх комбатантів, всі комбатантські організації в Києві. Від всіх комбатантських організацій в Києві він по черзі отримав по морді. Значить, і ну тому що от воно просто брудне створіння. І от його люблять цитувати, от вся оця от лівувата якась преса, і це зараз він займається тим, що там десь там захищає якихось гомосексуалістів, чи то він сам гомосексуаліст, чи він ще щось таке. Саме за це його всі ліваки люблять, і всі ліваки його... Ну, він же підтримує ліву ідеологію, це правда, він про це сам розповідає. Да. Я думаю, що він підтримує лівий спосіб злягання. А не ідеологію. Про ідеологію там ніяко не йдеться. Ну, добре, у нас тут не так вже зовсім воно, коректно. Давайте так. Ви заперечуєте, що він сказав, оце важливо. Тобто, давайте не Дмитра да, обговорювати Різниченка, а те, що він сказав. Абсолютно. Це абсолютна дурня. Я можу привести конкретні факти, коли. І я повторюсь, що якщо який-небудь злочин чи правопорушення здійснює український військовий, на нього накидаються всі. Військова поліція, СБУшники, військова прокуратура. Значить, цивільне населення в прифронтовій зоні ледь ноги не витирає об українських військових. І це абсолютно очевидно. Це ганебна абсолютно ситуація. Ви думаєте, що коли український військовий іде десь там по Бахмуту, чи там по Щастю, чи десь там іще, що всі розтікаються, де нічого подібного. Всі ледь не плюють у нього, і він змушений це терпіти.